Після наради губернатора області, на якій були присутні представники Львівської залізниці та Закарпатської філії, а також органи місцевого самоврядування та керівники райдержадміністрації, положення справ змінилося. Можемо чути, як у Кольчино почали грузити вантажні вагони. Нагадаємо, станції Берегове, Великий Березний, Жорнава, Есень, Ясеня, Рахів, Кольчино, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів та Солотвино українська залізниця визнала малодіяльними та збитковими і вирішила їх закрити. Після цього сюди перестали приходити вантажні вагони. Вже два місяці не працювала грузова станція, тобто не подавалися вагони підприємствам, підприємцям для погрузки і для розгрузки. Самоуправство, так як вони монополісти по залізничному перевезенню, тому вирішили робити, що хочуть. Під час наради голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль зазначив, що не допустить закриття станції, а дії «Укрзалізниці» назвав неправомірними. «Укрзалізниця» все-таки кілька станцій закрила без погодження як із обласною державною адміністрацією, так і з районними державними адміністраціями і органами місцевого самоврядування, тобто селами, на яких вони знаходяться. Хоча мала протягом 6 місяців призначити до закриття, призначити уповноваженого для проведення переговорного процесу, от якраз із вивчення цього питання. А представники районних адміністрацій вважають руйнування інфраструктурних об'єктів на залізниці неприпустимими, адже з часом їх все одно доведеться відновлювати і нести через це суттєві збитки. Також у рамках дії закону України про місцеві державні адміністрації органи влади залишають за собою право звернутися до суду. Порушення закону було про залізничний транспорт, то є раз. Друге, невиконання рішень міністра інфраструктури і транспорту, порушення Конституції України, якщо я не помиляюся, статті 7. Загалом по Україні представники «Укрзалізниці» планують зупинити вантажні операції на 384 станціях.